Слава Беркуту! Днями в мережі вибухнула інформаційна бомба, не інакше. Столичні активісти стверджують, що нині бійці Нацгвардії, учорашні солдати внутрішніх військ на Майдані Незалежності у столиці вигукували гасла на честь розформованого спецпідрозділу «Беркут», який за часів Революції Гідності жорстоко розправлявся з євроактивістами. У Нацгвардії звинувачення у провокаційній поведінці підлеглих відкидають і стверджують, що свідки нібито самі намагалися спровокувати бійців. Євгенія Гарков з'ясовував обставини. Що ви робите? Це сталося під час концерту співачки Ані Лорак у столиці. Учинок правоохоронців дав підставу українцям знову говорити про свавілля силовиків. Сьогодні радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, бійця, який фігурує на відео, звільнили. Наступний інцидент стався 1 грудня. Щойно з Майдану почали розходитися люди, які виходили згадати події річної давності. Мережею розійшлася стаття з відео, які стверджують, що колишні солдати внутрішніх військ, нинішні гвардійці, нібито вигукували гасло «Слава Беркуту» та казали активістам дослівно: «Шкода, що ми вас на Майдані не повбивали». Поверніться, покажіть, як ви кричите «Слава Беркуту». Я нічого не кричав. Працівник міліції, який очолював спільний із гвардійцями загін, за словами прес-служби столичної міліції, розповісти, як усе було насправді, на камеру не схотів. Мовляв, сержант обурився, що інформацію викривляють. Чи лунали ці гасла насправді у самій Нацгвардії, кажуть, відеодоказів немає. І додають, ті самі свідки могли бути провокаторами. Але службову перевірку розпочали. У військовослужбовців взяли письмові пояснення. Близько 22-ї години до нас підійшла невідома громадянка і почала ображати нас словами «беркута», «мусора», «сволочі», а також нецензурними словами. Давала нам провокаційні питання відносно подій, які відбулись на Майдані Незалежності минулої зими. Після чого вона спустилась підземний перехід і приблизно через 10-15 хвилин піднялась, почала звинувачувати нас в тому, що ми кричали слова «Слава Беркуту». Якась перепалка у них з міліцією була. Але це вже було після того, як пролунали гасла «Слава Беркуту», стверджує безпосередній свідок події. Сверху услышав «Слава Беркуту», а люди такі: «Ой, посмотрите, это как, ну, какой ужас, то есть это милиция, которая кричит «Слава Беркуту», провоцирует народ». То есть многие говорят, что в этом такого, что они этого сказали. Они ничего не нарушили. Да, они ничего не нарушили, да? С точки зрения там закона, ну, с точки зрения морали и общественного порядка, то есть они провоцируют людей. У Нацгвардії кажуть, із такими скаргами до них поки що ніхто не звертався, але запевняють, почути кожного і в разі, якщо будуть підстави, покарати винуватців. Євгенія Гарков, Богдан Стрілець, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.